У Харкові в одній з квартир будинку стався вибух газу. У суботу, 28 жовтня, в одній із квартир будинку по Московському проспекту 210-4 в Харкові стався вибух газу. Про це повідомив помічник начальника ГУД СНС в Харківській області Ігор Лупандін, передає Інтерфакс Україна. Зазначається, що повідомлення про вибух надійшло о 15:40 від сусідів, які почули хлопок і побачили, як вибило шибки. Після прибуття на місце події працівники ДСНС ліквідували займання. В результаті вибуху впала перегородка між квартирами 15 та 16. Постраждалих в результаті події немає, за медичною допомогою ніхто не звертався. За попередньою інформацією, вибух стався через самовільне втручання господаря однієї з квартир в роботу газового обладнання. Чоловік самостійно зняв газовий лічильник, хоча не мав права цього робити. Зараз на місці події перебувають працівники газової служби та інших комунальних служб, представники Нацполіції та медики. Раніше повідомлялося, що ввечері в п'ятницю, 6 жовтня, в житловій багатоповерхівці в Дніпровському районі Києва через витік газу стався вибух. За матеріалами сайту news.gr.com.